Вітаю! Це дно. Українці взагалі не довіряють владі, ніякій. Діяльність президента, Кабміна та Верховної Ради підтримують в середньому 2-3% населення. Причому найнижчий рейтинг довіри у народних депутатів. Їм вірить усього 1% громадян цієї країни. А це вже катастрофа, тому що парламент – це закони, в які ми не віримо і тому не виконуємо. До речі, в першу чергу законів не дотримуються самі депутати. Програма «Гроші» тиждень слідкувала за ними і зафіксувала сотні порушень. Вгамувати депутатів ми попросили нового спікера Андрія Парубія. Що з цього вийшло? Дивимося. Квітня. Верховна Рада обирає нових міністрів. Поки Володимир Гройсман розповідає про свою Dream Team, я хочу присягнути у тому, що цей уряд, якщо він буде сформований у цій залі, буде нетерпимий до корупції. Поліцейські під Радою нагадують водіям депутатів правила дорожнього руху. Здебільшого адекватно реагують люди. Тобто підходиш, робиш зауваження, і людина від'їжджає. І скільки б патрульних не було, під Верховною Радою, де ухвалюють закони, невпинно їх порушують. Депутати та їхні водії один за одним не дотримуються щонайменше 3 правил дорожнього руху. Зупиняються там, де зупинка заборонена, з легкістю паркуються на пішохідному переході, і все це відбувається ще на Т-подібному перехресті, де зупинка, згідно ПДР, також заборонена. Перший порушник, який квапиться на голосування – сторожук Дмитро. Джип, що привіз його, з легкістю порушує ПДР. Член Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя від Народного фронту хоч і явно порушив, свою провину визнавати не хоче. Зупинка заборонена, ви зупинили? Я не зупинився, а призупинився, щоб вийти. Знак, який забороняє. Якби оштрафували водія пана Дмитра, бюджет отримав би від 255 гривень до 425. Слідом за ним порушує джип «Мерседес» депутата від БПП Сергія Алєксєєва. Вмикаючи аварійку, виходить із позашляховика і сам заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя. Це була зупинка на 10 секунд, я просто вийшов і пішов до Ради. Не бачиш нічого поганого в порушенні правил депутатка від Народного фронту пані Войцеховська. Вона приїхала на незадекларованій Тойоті Камрі. А тут якраз знак, що зупинка заборонена. І що? Ну, ви зупинилися. Ні, я не зупинялася. Простісінько на пішохідному ставить під загрозу життя людей водій члена Комітету промислової політики та підприємництва пані Кужель. Не проти порушити й колега по комітету Кужель Анатолій Гіршфельд. Поліцейські тим часом неподалік від Верховної Ради відганяють порушників, які от-от збираються відібрати у пішоходів тротуар. Загалом по периметру Верховної Ради понад 15 патрульних постійно відганяють порушників, не помічаючи під носом депутатів, які один за одним нехтують ПДР. Ну, депутати у нас літати, к сожалению, не вміють. Активність правоохоронців виключно щодо припаркованих на тротуарі автівок стає зрозумілою згодом. Усе заради безпеки президента, який під'їде за декілька хвилин. Супровід президента згодом також порушить. Без увімкнених спецсигналів припаркуються на зупинці громадського транспорту, ще й під знаком «Зупинка заборонена». Побачивши нас, блимавки вмикають. Знак, може, не помітили. Що-що? Працюєте? Поліцейські вагаються, чи мають право робити зауваження Державній службі охорони. Це супровід президента. Так, а що, супровід президента не має виконувати правила дорожнього руху? Вони мають право відступати. Відступати? Да. Да, чи ні? Ви впевнені, так? Ні. Ні? Вони не мають права. Ми зробили зауваження. Ясно, дякую. І вони не послухали вас. То що робити? Це посилення, ви розумієте? Це посилення. Так. До державної скарбнички мала б заплатити штраф людина, яка привезла народну депутатку Тетяну Донець на чорному мерседесі. З
Зайнявши цілу смугу з елітного позашляховика, виходить екс-прем'єр-міністр Криму Сергій Куніцин. Чого ж ви зупинилися? Де? Там, де заборонено. От прямо тут. Що ти мені голову морочиш? Ми приїжджаємо наступного дня. Поліцейських лишень двоє. Водіям уже навіть зауважень роблять. Смуга під Верховною Радою і тротуари все-таки перетворюються на парковку для автівок. Ось Мазда припаркована напроти Верховної Ради. Зараз ми перевіримо, чи залишається тут згідно правил дорожнього руху 2 метри для пішоходів. Менше метру. Так само місце у пішоході відбирає авто, на якому приїздив депутат від Народного фронту Олександр Сочка. Ми помітили і мерседеса-порушника, що привозив В'ячеслава Богуслаєва. За давньою депутатською звичкою не проти порушень правил дорожнього руху і новоспечені міністри. Наприклад, Остап Семерак, міністр екології. Також міністр освіти і науки Лілія Гриневич, яка приїхала на «Шкоді». Він зупинився в забороненому місці. Не знаю, знак. Я не можу відповісти зараз. Може якось йому повідомити телефоном? Спробую. Дякую. Водій міністерки на зауваження журналістів одразу не реагує. А ви стали в забороненому місці? Так? Я бачу. Я бачу. Зараз від'їду. Заступник міністра юстиції Сергій Шкляр навіть не квапиться запобігти порушенню. А чому депутати, чиновники паркуються от під запрещеним знаком для остановки взагалі? До речі, зневага до законів – ознака не тільки старих та досвідчених народних обранців. Плювати на правила одразу починають і народні обранці – новачки. Журналіст Олен Бобров відзняв, як тільки-но присягнувши народу України поважати закони, нардеп Олег Великін від БПП стає прямо під знаком «Зупинка заборонена» і вальяжно прямує у Раду. Цьому депутату, а також всім його колегам, ми всі з травня місяця будемо платити підвищену зарплатню – 17 тисяч гривень на місяць. Чи заслуговують її депутати? І чи відмовляться від продажних голосувань? Скоро побачите. Ви живете на зарплату? Ні, взагалі зарплату треба депутатам платити. Але ми ж з вами розуміємо, що це є нереально. Тому що розумієте, що жоден депутат, він як не жив на 4 тисячі, так і на 17 не буде жити. Не розумію.